Захід Ресурс Констракшн – надійна будівельна компанія, яка працює для людей. Ми досягли значних успіхів у сфері будівництва, житлової та комерційної нерухомості і готові поділитися результатами з вами. Професійна команда втілює в життя сучасні дизайнерські проекти. У нас працюють досвідчені будівельники, дизайнери, тому кожен проєкт є прикладом ідеально продуманої концепції, стилю і функціональності. Захід Ресурс Констракшн вже не перший рік займається діяльністю у сфері будівельних послуг і пишається усіма виконаними проєктами. Завдяки нашому штату кваліфікованих співробітників ми можемо гарантувати вам будівництво і послуги ремонту під ключ на професійному рівні. Підготувати дизайн-проект і зробити всі роботи – не проблема. Наші співробітники зроблять усе необхідне. Якщо вас цікавить співпраця з нашою компанією «Захід Ресурс Констракшн», ми готові надати детальну інформацію за номером телефону, що ви бачите на екрані, або ж на нашому сайті.